Тепер треба боковий шов зробити. Мені вже підписники підказали, що цей шов називається матрасний, але я все одно його використовую, він мені найзручніший. Більше того, він не створює, такого валіка не створює. Він розходиться рівнесенько, тобто на нозі його не відчуваєш, а це саме те, що треба. Значить, вивертаємо носок лицевою стороною до середини, зворотньою нагору. І вирівнюю зараз ниточку, щоб було гарненько. Там здається відбій тривоги. Якийсь звук. Так, і ось таким чином просто зшиваю. Ось тут, бачите, є затягнуті і протяжні. Через протяжні прошиваємо. Цього буде достатньо. Коли дошиваємо резинку, треба закріпити, бо резинка грає, а інший візерунок, він досить такий сталий, не змінюється. Ось такого виглядає шов, його взагалі не видно. От. І коли розтягується, його також не видно і не відчувається він на нозі. Тепер далі тут точно так ж через протягнуті. Да, да. Ось такого саме прошиваємо і робимо далі. Ось. Як продемонструвати, що він плаский, зовсім плаский шов. Навіть якщо його так трошки підтягти, ось він є зовсім плаский. Усі ниточки потім ховаються у в'язання за допомогою ось такого гачка. Це буде трохи далі.